Містечко з долбунів. Кривава драма розігралася ось у цьому гуртожитку. Що саме сталося за дверима кімнати номер 25, ніхто достеменно не знає. Але вже ввечері господар помешкання ходив по сусідах та ледь не зі сльозами на очах казав, його Оксана померла. Він прийшов сигарету попросити і каже, що Люда, ходи подивися, Оксани немає. Сиділа. Я прийшла, дійсно глянула, вона лежить мертва. І я крові не бачила, вона лежала замотана, тільки голова і руки зверху. Коли приїхали швидка та поліція, господар наречений заявив, що Оксана померла своєю смертю, а він до того стосунку не має. Проте експерти щойно оглянули труп, зрозуміли, це цілком навмисне вбивство. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що того дня між ними виник конфлікт на фоні ревнощів. В них часто взагалі виникали конфлікти. Він схопив кухонний ніж і вдарив свою співмешканку у груди. Зрозумівши, що сталося, він спочатку вимив сліди крові на тілі, а також у кімнаті, після цього викликав медичну допомогу. Нареченому 37, і він місцевий. Сусіди розповідають, коханці хоча й жили разом та навіть планували одружитися, але постійно пиячили та сварилися. Під час конфліктів Оксані постійно перепадало, тож смерть дівчини великим сюрпризом для місцевих не стала. Чоловік вів такий образ життя, знаєте, неправильний. Ви свою співмешканку, вона попрошайнічала, вони попрошайнічали, точніше, під церквами. Біля магазинів, що я ще можу сказати. Ну, такі були бідові, можна сказати. Дебоширили, часто сюди міліцію визивали. Я раза два чи три бачив і скоро визивали. Вона щось в крові була останній раз, я бачив. Перед тим десь за тиждень визивали скору, в неї рука була порізана, цієї дівчини. Маленька, худенька така. Оксані було лише 28. За передчасну смерть дівчини тепер відповідатиме її горе наречений. За навмисне вбивство йому загрожує до 15 років позбавлення волі.